Доброго всім здоров'я! І сьогодні у нас найкращий день. Чому? Бо ми будемо виконувати вправи для нашого здоров'я. Будемо виконувати вправи для нашого зору, для профілактики і покращення нашого зору. Проблема зору – це проблема 21-го сторіччя. Це проблема сучасного суспільства. Отже, будемо виконувати вправи. Для початку виконаємо вправу пальмінг. Для цього заплющили очі і закрили очі долонями. В такому положенні стоїмо розслаблено, відчуваємо, як розслабляються м'язи наших очей. Стояти від 30 секунд до 1 хвилини і більше, поки ви не відчуєте, що ваші очі повністю розслаблені. Далі прибираємо долоні з очей, виконуємо масаж зон обличчя навколо очей, відкрили очі, трішки поморгали. І ми будемо виконувати вправи, тренуючи м'язи наших очей. Для цього варто просто заплющити очі і виконувати вправи з заплющеними очима. Зараз перша вправа. Будемо виконувати повороти очима вправо, вліво. Вліво виконуємо вдих, вправо видих, але з заплющеними очима. Заплющили очі, вліво вдих, видих. Вправо виконується від 4. Вдих до 12 разів. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Не відкриваємо очі. Розслабили очі. Заплющили. Розслабили. Заплющили. Розслабили. Заплющили, зажмурили сили. Розслабили. Зробили, не відкриваючи очей, зробили масаж зон обличчя навколо очей, зробили масаж височків, сків, лоба, носа. Добре. І виконуємо наступну вправу. Повороти очей заплющеними очима вгору, вниз. Вгору вдих виконуємо, вниз видих. Отже, виконуємо вправу від 4 до 12 разів. Вдих вгору, вниз видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, розслабились, зажмурились, розслабили очі. Зажмурились, розслабили очі. Зажмурились, розслабили. І не відкриваючи очей, виконали масаж зон обличчя, височки, зони навколо ваших очей. Добре, зараз будемо виконувати повороти очима по часовій стрілці. Коли очі йдуть вгору, то виконуємо вдих, вниз, видих. Виконуємо вправу вдих, оберт, видих. Вдих вправо виконується від 4 до 12 разів, видих. Вдих, відчуйте м'язи ваших очей, видих. Вдих, видих. І в інший бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Зажмурились, розслабили очі. Зажмурились, розслабили очі. Зажмурились, розслабили очі. Виконали масаж зон обличчя навколо очей, не відкриваючи очі. Закрили очі долонями і стоїмо від 30 секунд до хвилини і більше, допоки наші м'язи очей не розслабляться абсолютно. Після цього прибираємо долоні, виконуємо знову масаж обличчя навколо очей, відкриваємо очі, поморгали, привели зір до порядку, постояли спокійно, відчули, як змінилася якість нашого зору, контраст, якість, дальність, близькість, відчули, як змінився наш зір. Впіймали цей стан, і ми можемо спокійно сприймати інформацію протягом дня. А я бажаю вам міцного козацького здоров'я, козацької наснаги і козацького завзяття.